У світі ж зроблено вже понад 85 мільйонів щеплень проти коронавірусу. Абсолютно лідери з вакцинації – це Ізраїль. Поспішають щепити своє населення також Арабські Емірати, Велика Британія, Сполучені Штати. Однак це поки що суттєво не вплинуло на ситуацію з поширенням хвороби. Тож низка європейських країн екстрено запроваджують додаткові обмеження, зокрема закривають свої кордони для іноземців. Серед таких – Чехія, Німеччина та Франція. Кого таки пускатимуть? Про це у нашому матеріалі. Одразу три країни – Чехія, Німеччина і Франція – забороняють так звані несуттєві поїздки за кордон. Та не пускатимуть туристів до себе, зокрема із сусідок по ЄС, які в'їжджатимуть без поважної причини. Такими вважатимуть лише навчання, робочі мандрівки та екстрені випадки, коли людям, наприклад, потрібно відвідати родичів. У Чехії, до того ж, усіх, хто прибув не з поважних причин, зобов'язали негайно залишити країну. Рішення опублікували менше, ніж за добу до набуття чинності, тож для багатьох іноземців воно стало несподіванкою. Не такі суворі застереження діють у Німеччині. ФРН обмежила коло нев'їзних країнами, де вирують нові небезпечні штами коронавірусу. Це Британія, Ірландія, Португалія, Бразилія та Південна Африка. Виняток – лише транзитні пасажири і німецькі громадяни, які повертаються додому. З епідемічних причин – не рада гостям і Франція. Країна обмежує не тільки в'їзд-виїзд за кордон, а навіть подорожі до своїх заморських територій. Європейцям, які прибуватимуть з поважних причин, доведеться здати тест. Винятком будуть лише працівники з прикордонних регіонів. Такі обмеження діятимуть щонайменше до середини лютого. Схожі заходи днями запровадила Бельгія, а Ізраїль узагалі зупинив усі пасажирські авіаперевезення. Нині, згідно з інтерактивною мапою МЗС, вільно в'їхати українці можуть лише до кількох європейських країн. Це Велика Британія, Сербія, Боснія, Чорногорія, Албанія та Північна Македонія. Щоправда, і там подорожувальникам доведеться відбувати самоізоляцію та здавати ПЛР-тести на ковід. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».